серпень, за вікном плюс 26, а то і всі 28. На дворі жарко, як і в громадському транспорті. І саме сьогодні ми вирішили спитати у хмельничан, як вони оцінюють якість і комфорт нашого громадського транспорту. Чим найчастіше користуєтесь? Тролейбусами, автобусами, маршрутками? Частіше всього ми ходимо пішки. Найчастіше маршрутним транспортом. Всіма видами. Тролейбусом. У мене пенсія не дозволяє пользуватися частіше пішком. Маршрутками. Наружично не їздять просто тролейбуси. Маршрутками. Це залежить від того, наскільки поспішаємо і що перше прийде на зупинку. І тролейбусами, і автобусами більше. Частіше автобусом. Тролейбусом я рідко їжджу, я машиною в основному. Чаще, я думаю, тролейбусом, я купив себе проїзною. Ну, вот, і мені комфортно виходить, і менше трачу на проїзд. А як оцінюєте комфорт і якість нашого транспорту? Ну, лучше, вже лучше. Ну, як мені кажете, лучше? Як вам сказати? Тролейбуси нові, вже нові тролейбуси з'явилися, ви бачите такі. Старих вже менше тролейбусів. Автобуси нові, гарні. Ну, мені кажеться, більше частіше ходять. Хоча 15-й в останнє час погано ходить доїхати до базару тяжко. Якщо зимова пора року, то трошечки зручніше їхати. Влітку трошечки важче. Хотілося б, щоб трошки транспорт мав кондиціонери. Ну, якось би і обновити все-таки оцей парк. Незадовільно. Чого? Ну, от що я повинен чекати от, більше години. От. Я вже більше півгодини ми чекаємо, і його немає. Я його взагалі звідти я вже приїхав, я його не побачив. 39-й. В принципі, в бусіку більш-менш маршрутки, в автобусах нормально. Ну і тролейбус теж задовільняє. Переповнені в години пік. Ну, іменно нові тролейбуси, вони класні, мені устраюють, в принципі. А старі? Ну, якщо немножко поміняти лінію, то було б теж прикольно. Оце Волохьо старе, то вже можна його вже давно списати. А оці нові Богдани дуже комфортні, гарні, хороші тролейбуси. Це не головне, що було комфорт, а графік щільності, само інтервал часу. Всі ж на Ружичну хорошо, нормально їздять, і водителі адекватні. А графік? Графік там часто їздять. Ужасно. Що графік, що комфорт. По графіку вона йде не дуже, так же само, як і тролейбуси. А от комфорт взагалі ужасний, дуже жарко. Порівняно, звичайно, з країнами іншими трошки відстаємо, але взагалі нормально. А що потрібно змінити? Правда, трохи. Навіть кондиціонарів, тролейбуси теж кондиціонари, тому що влітку дуже зручно. Графік. Більше, напевно, трошки інтенсивніший рух десь в часи пік. Графік. Ну, как минимум, бы обновить все троллейбусы до нового уровня какого-то, ну, такие, как вот Богдан делают, да, вот новые троллейбусы, вот они интересные. А из старых что? Да что они сделают? Просто покрасить заново, наверное, и все. График. Щоб поліпшити, тролейбуси пустити, щоб з коляскою щось виїхати якось, а не на таксі. График. Треба зробити маршрутки більші і комфортні. І так, щоб там включали кондиціонер. Якщо будуть кондиціонери, там кращі умови, то варто було б підняти, платили б більше за проїзд? Я думаю, що так. Ну, я думаю, що за зручні все-таки треба трошечки більше доплачувати, але в розумних межах. Звичайно. Може бути. Якби пустили хоча б один, як 21-й, чи ж, ну, в такому плані, звісно, можна виїхати і заплатити більше, не 70 гривень на таксі. Так, да, так. Да. За таке можна платити більше. Так. Чому б ні? Звичайно. В принципі, графіки руху у нас на сьогоднішній день розроблені. Максимально з тої кількості транспортних засобів, яка курсує по місту. Дійсно, є в нас випадки, це пов'язані на сьогоднішній день з перевантаженням міських доріг, тому що дуже велика кількість приватного транспорту. І пропускна спроможність наших доріг, вона дійсно затримує графіки і є виходи саме з графіків нашого громадського транспорту. Велика нехватка у нас кадрів, саме водіїв. Орієнтовна кількість 250 водіїв, яких на сьогоднішній день нас не вистачає на всіх маршрутах, для того, щоб максимально забезпечити ті графіки, які ми хочемо досягти, і ті графіки, які будуть максимально забезпечити потреби населення.